Владислав Цвілишин навчається на 4-му курсі історичного факультету Вінницького педуніверситету. Сьогодні разом з одногрупниками приїхав до Літина покласти квіти до пам'ятника полеглим 100 років тому воїнам УНР. Чому саме ми сюди приїхали сьогодні? Для того, аби поринути в вивчення цього питання, цього обширного питання, в першу чергу, як краєзнавці, тому що це територія нашої області, територія нашого Поділля. І більш детально спробувати його вивчити. Пам'ятною ходою до могили воїнів УНР на Старий Цвинтар разом із студентами крокує й учасник козацького походу Європою Іван Забабаха. Завжди в душі треба тримати таких людей, бо ми знаємо історію дуже погану, скажімо, радянські часи нас просто не занихалося. Але слава Богу, що все змінилося. І я рахую, кожен українець повинен знати Кармелюка і повинен знати Вінниччину. Ця земля Івана Богуна і Данила Нечая. З 2008 року на теренах Літинщини діє козацька сотня. Її отаман Іоанн Приймак 5-й рік поспіль організовує в місті заходи з вшанування літинських крут. Сьогодні рівно 100 років, як відбулася літинська трагедія. Це її ще називають літинські крути. Під час цієї події загинули українські добровольці. Це були хлопці по 18-19 років, які були змобілізовані для подальшого руху в військо. Але відбувся рейд червоних окупантів, кінноти так званого Примакова, в результаті чого на новобранців беззбройних відбувся бій. Я як руховець і націоналіст, і бивший атовець, завжди відвідую заходи, які шанують пам'ять по загиблих героїв нашої України. І стараємося залучати молодь, школярів. За словами місцевого краєзнавця Валерія Кривого, точна кількість загиблих від Червоної армії 19 березня 1919 року невідома. Як стверджують радянські історики, того дня загинуло 500 вояків петлюрівців. Є різні версії. Є твердження, що їх було менше 300. Є твердження, що їх було 740. Я схильний до тої думки, що все-таки їх було близько 500. Покладання квітів завершилося літургією біля братської могили воїнів Української Народної Республіки. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця.